мали б підтримувати свою команду, яка виступає господарем сьогоднішнього матчу. Затяжна атака Дніпра завершується китком, рикошетом і голом. 7-1 всередині 7-ї хвилини третього періоду. Не будемо поспішати із вітаннями Білоусову, тому що там рикошет був доволі помітний. Інше питання – від кого? Чи від свого гравця, чи від хокеїста Дніпра?